Доброго вечора на каналі Суспільного мовника ЮА Поділля. Випуск новин середи, 31 липня. Для вас працюють ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Ольга Рибак. Коротко про головні події дня. Із 1 вересня розпочне роботу інформаційно-консультативний центр для цільових груп у Хмельницькому. Сільський туризм у Грицеві Шепетівського району на межі занепаду. Міжнародний волонтерський табір «Середньовічний бастіон» працює на території Меджибіського замку. Інформаційно-консультативний центр для цільових груп населення сьогодні презентували у Хмельницькому. З 1 вересня тут розпочнуть приймати перших клієнтів. Знаходиться центр за адресою вулиця Кам'янецька, 76. Тут надаватимуть підтримку і допомогу тим, хто опинився в складних життєвих обставинах. У центрі працюватиме психолог, розміщуються тренінгові та кризові кімнати. Сьогодні центр офіційно презентували. Що наразі тут зробили та що ще залишилося, дивіться в сюжеті. Ремонтні роботи у центрі тривали протягом 3 місяців, розповідає голова обласної громадської організації «Тепло рідних сердець» Леся Стебло. Зробили тренінгові та кризові кімнати. Тренінгова кімната передбачає роботу в групах, роботу з цільовими групами. Це насамперед родини учасників АТО, також внутрішньо переміщені особи. У кризовій кімнаті безкоштовно протягом кількох днів перебуватимуть особи, котрі опинились у важких життєвих обставинах. До прикладу, через насилля в сім'ї, розповідає голова правління Хмельницької організації «Гендерна рада» Тетяна Баєва. Каже, передбачили усе необхідне. Тут може знаходитися як мінімум жінка з 2 дітьми. Будуть абсолютно створені всі умови. У нас вже і кухня, у нас і холодильник, і мікроволновка, і посуд. Тобто ми створимо всі умови для того, щоб людина себе комфортно почувала. Великий відсоток жінок не мають куди подітися, тобто вони фактично опиняються на вулиці разом з дітками, або вони бояться заявляти в поліцію, тому що вони знають, що їм нема куди піти. Надзвичайно важливо мати центр, куди дітки і батьки, чи це жінка, чи це чоловік, можуть звернутися у разі допомоги. У нас планується створення мобільної групи під назвою «Поліна», поки що це тільки планується, де буде сформована група, яка буде спеціально реагувати на виклики по насильству в сім'ї. У інформаційно-консультативному центрі працюватиме психолог, котрий допомагатиме учасникам бойових дій, внутрішньо переміщеним особам та тим, хто опинився у важких життєвих обставинах. Володимир Шубковський, керівник центру допомоги учасникам АТО, каже, психологічна підтримка потрібна ветеранам та їхнім сім'ям. Ветерани фактично після 3-5 років тільки починають фактично в них проявлятися. От той весь такий, ну не навіть не негатив, а іменно ця та проблема, яка відбувалася з ним в період війни. Якщо ми говоримо про 16 тисяч учасників бойових дій в Хмельницькій області, то звичайно ми говоримо, що велика кількість їм потрібно кудись звернутися. Вони звертаються до нас в центри за одною допомогою, сюди будуть звертатися за іншою допомогою. Це чудово, коли є різні заклади, куди можна звернутися і осягнути більше ветеранів і більше ветеранам допомогти. На облаштування центру витратили 160 тисяч гривень. Їх, розповідає Леся Стебло, отримали, подавши відповідний проект до Українського жіночого фонду. До облаштування центру долучились волонтери, учасники бойових дій та працівники профільних управлінь. За ці кошти ми змогли придбати будівельне обладнання, будівельні матеріали, також наповнити цих 2 кімнати і санвузол спеціальним обладнанням, тобто це і меблі, це і технічне обладнання, всі ремонтні роботи. Інформаційно-консультативний центр розпочне роботу з 1 вересня цього року. Дарина Денисенко, Володимир Заянчуковський, новини. Сільський туризм у Грицеві Шепетівського району на межі занепаду. Із 9 агроосель селища цього року гостей приймають 3. Громадська організація «Кластер сільського туризму «Оберіг», в яку входили понад 60 людей, готових надати свої послуги туристам, припинила діяльність. Без об'єднавчої ідеї, каже колишня очільниця кластеру Лідія Мацюк, сільським туризмом в Грицеві займатися не хочуть. Агрооселя у бабусі – одна із 3 нині діючих агроосель Грицева. Тут приймають гостей впродовж 18 років цілий рік, каже господиня Людмила Гуцелова. Я люблю людей, щоб мене приїжджали, щоб мене віддихали. Навіть їм і вгодити я хочу, щоб було все добре. Їдуть, плачуть, цілують, обнімають, як то вони тут все життя жили.
Людмила і Володимир Гуцелови здають туристам три кімнати свого будинку. Ціна 100 гривень за ніч влітку, 150 гривень взимку. Господиня готує на замовлення гостей сніданки, обіди і вечері з продуктів власного виробництва. Водять туристів до лісу і на річку. За виручені гроші, кажуть підприємці, жити можна. Та треба працювати цілодобово. Вони хочуть в лісі ходити, збирати ягоди, гриби ми їх возили. Кінь ми приїжджали, вбирали гарно конями, возили їх. Це їм, де вони в городі, це побачать. Людмила і Володимир входили до кластеру оберіг, де кожен мав свою функцію та надавав свої послуги. Людмила Гуцелова вправна в приготуванні їжі та виготовленні народних забавок. Вирізали, мотанки мотали, що там ще, ну всякі поділки такі робили. У садибу Лідія в цьому ж Грицеві до Лідії Мацюк приїздять звідусіль, каже жінка. Свіже повітря. Спілкування з власниками осель, смачнюща їжа і природа, яку нам доля подарувала. Ліси, річки, участь в різних традиційних обрядах українських. Це і пекли Пасху разом, і колядувати ходили разом. Лідія Мацюк сільським туризмом займається з 1999 року. Вона відвідувала семінари, вчилася за кордоном, подавала проекти в міжнародні фонди і за ці гроші в селищі розвивали зелений туризм. За програмою обласного центру зайнятості проводила тренінги і семінари для безробітних. Розповідала, як відкрити власну справу в селі. Та після 20 років жінка припинила роботу громадської організації «Кластер сільського туризму оберіг». Каже, без доріг, туристичних путівників, обласних та районних програм розвитку туризму працювати важко. Все, що я робила, я цим жила. Мені воно приводило так натхнення, бажання працювати. Помало людей стало цікавитися. Чи більшість молоді почала виїжджати за кордон, більшість всі тікали з села в місто. І не знайшлося такої особи, яка би продовжила цю справу. Грицівський селищний голова Людмила Тіфенбах каже, у сільського туризму є перспективи, та потрібні гроші на дороги, туристичні путівники, буклети та іншу інформаційну підтримку зареєстрованого приватного бізнесу, а їх в громади поки немає. Я думаю, що Гриців ідеально підходить для розвитку сільського туризму. Я думаю, що на перспективу по-любому воно ще колись буде, тому що багато є напрацювань, багато є досвіду, як це робити. Можливо, трошечки стане громада крепшою, зможемо і річку нашу привести в порядок, і трохи поремонтувати дороги. Зі слів Людмили Тіфенбах, наразі в селищі немає людини, яка б замінила колишню очільницю організації та згуртувала власників агроосель. Без роботи молодь та люди середнього віку з селища виїжджають. Багато людей зараз їдуть в Польщу, їдуть в Росію, в Прибалтику зараз багато, їдуть в Німеччину, трохи виїжджають. Багато, тому що низькі заробітні плати. Не всі можуть утримувати свої сім'ї і через що їдуть. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини. За словами заступниці і начальника управління культури та туризму Хмельницької області Валентини Лукашук, за підрахунками, які управління збирало 2 роки тому, в області нараховувалося 56 агроосель, які займаються зеленим туризмом. Зараз, каже заступниця, подібної статистики управління не веде. Жителі села Вівся Чемеровецького району скаржаться на відсутність дорожнього покриття та тротуару. Через населений пункт проходить автомобільний шлях регіонального значення. Про це нам розповіла місцева жителька, заступник голови громадського формування «Захист» Людмила Волос. За її словами, місцеві неодноразово зверталися у службу автодоріг Хмельницької області, проте результатів немає. Сьогодні жінка приїхала до офісу служби із зверненням. Вчора у нас були працівники поліції, зробили обстеження дороги, заміри, глибини, ям, і це все бачили, це все було, як той казав, на видоку видно. Звернення людей є, підписи ми зібрали, 72 підписи зібрано матерів, батьків, бабок, навіть дітей маленьких ми взяли отдельно, хоча це ми не мали права робити, але ми змушені. Так як почало багато машин їздити, почали ці фури великі їздити, вони їздять без швидкості, без ограничення швидкості, не звертають увагу, що поставили поліцейську, вибивала тут теж, бо школа є. Біля саме дороги була закрита і зараз, то вони почалися шкодитися дороги. Ні пішохідного переходу немає, ні тротуару немає. Цим дітям залишається тільки йти по асфальті. А щоб розмалювати лінії, намалювати, це треба, щоб була дорога відповідала стандарту. У 2,5 рази перевищений розмір ям на автодорозі Р-48 у селі Вівці Чемеровецького району. Про це нам сказав інспектор відділу безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції Хмельницької області Богдан Чорноокий. Зараз ви бачите, як заміряли ями в селі. Для даного відрізку дорогу зафіксували відхилення у 10 см, за допустимої глибини в 4 см, додає Богдан Чорноокий.
Громадяни неодноразово скаржились на погані дороги. Було здійснено вчора виїзд на дану ділянку дороги, де були складені відповідні акти та схема пошкодження вулично-шляхової мережі. Саме були здійснені заміри і було виявлені відхилення від норм ДСТУ 3587. Сьогодні був виданий припис вимога на начальника служби автомобільних доріг Недюка Петра Івановича для усунення даних недоліків. Був даний термін на усунення 7 днів, так як це записано в ДСТУ. Вимогу в нас не хотіли приймати, але потім зареєстрували. У службі автомобільних доріг Хмельницької області нам сказали, що впродовж зазначеного терміну ліквідують ями та виконають решту зазначених пунктів, каже начальник відділу з ремонту, експлуатаційного утримання доріг та штучних споруд і безпеки дорожнього руху служби автодоріг Хмельницької області Микола Пастухов. Сьогодні отримали ми звернення Національної поліції, вимогу Національної поліції щодо необхідності виконання ремонтних робіт на ділянці автодороги Р-48 Кам'янець-Подільський Сатані-Вітівці-Білогір'я. І, зокрема, йде мова в вимозі про ділянку дороги по селі Вівся Чемеровецького району. Вимога була зареєстрована нашою канцелярією. Пункти, які зазначені в вимозі там, щодо ліквідації ямковості, там, покосу трави, демонтажу лежачого поліцейського, будуть прийняті до уваги і буде доведено завдання щодо ліквідації цих зауважень до філії Сатанівська ДЕТ ДП Хмельницький облавтодор. Я думаю, що на протязі часу, тижня часу, ми це всі зауваження ліквідуємо. Єдине, будемо розбиратися з демонтажом лежачих поліцейських, яку ми встановили, теж по її поданню рік назад. Просто тоді не зрозуміло, для чого ми робили, минулому році встановлювали, зараз вимога демонтаж. Людмила Волос додає, якщо вимоги не будуть виконані, жителі влаштують акцію протесту. В разі, якщо не буде виконання на протязі 3 днів, не зробляться ямочні, ми будемо перекривати дороги. Люди обурені, будуть перекривати дороги. Триває досудове розслідування справи стосовно загибелі 11-річного хлопчика, тіло якого знайшли 25 липня в 6-й ранку між залізничними коліями в селі Волоське Дражнянського району. Про це повідомила прес-секретар Головного управління Нацполіції в Хмельницькій області Інна Глега. За її словами, слідча група опитує ймовірних свідків події. Нагадаю, 11-річний киянин потягом Рахів-Київ повертався додому з табору відпочинку з Карпат. До Києва він не доїхав. Працівники поліції відкрили кримінальне провадження за даним фактом за 2 статтями. Це стаття 276 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки з експлуатації залізничного транспорту», а також за статтею 137 «Неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя і здоров'я дітей». 1 200 000 гривень з Хмельницького міського бюджету витратили на ремонт внутрішньоквартального проїзду на частині вулиці Геологів обласного центру. Про це розповів начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. За його словами, відремонтували дорогу від провулку Геологів до вулиці Геологів. Далі розпочнуться роботи від заасфальтованого внутрішньоквартального проїзду до ринку Сумс. На ремонт цієї ділянки витратять 2 мільйони гривень, зазначає Василь Новачок. Що одна, що друга частина дороги капітально не ремонтувалася десь, мабуть, з 90-х років. Кожного року намагаємося її підлатувати та асфальтувати, але вони вже повністю свій термін відпрацювали. Проблема цих ділянок доріг в тому, що їх постійно з великими дощами підтоплює. Частково спробуємо з цією ситуацією боротися водовідвідними лотками, але маємо розуміти, якщо власники мереж водовідведення, які знаходяться на території ринків, а саме ринки, не будуть їх очищати і за ним доглядати, то навряд чи та ситуація чимось сильно, кардинально вирішить проблему. Міжнародний волонтерський табір «Середньовічний бастіон» працює на території Державного історико-культурного заповідника Межибіж.
До участі в археологічних розкопках долучилися студенти 4 країн з 2 континентів. Для чого молоді люди подолали тисячі кілометрів від домівки до старовинної української фортеці, дізнавалася Тетяна Ворожцова. Це ядро важить, напевно, 1,5 кілограми, тобто це, скоріш за все, до 3-фунтової гармати ядро. Воно знайдено біля стіни, яка перпендикулярна до фасаду палацу, на глибині приблизно 1,5 метри. Так про знайдене вчора ядро розповідає науковий співробітник сектору археології Антон Барановський. Про студентів-волонтерів говорить. Вони були дуже задоволені такою знахідкою. Так, сподіваються, що знайдуть щось схоже, можливо, під другою стіною. Організатор проєкту Аліна Мулик каже, для Межибужа це 4-й проєкт, у якому працюють волонтери-іноземці. Ідея є не лише того, щоб дізнатися про розкопки, це так само дізнатися про Україну, про її культуру, поділитися історією, культурою країни, звідки ти приїхав. Тобто це є такий дуже багатоканальний, можна сказати, проєкт. До міжнародного волонтерського табору щорічно приїздять 2 команди, каже директор Олег Погорілець. Організація таких таборів – це є популяризація історії України в всьому світі. Якщо люди приїжджають до нас з Мексики, Аргентини, з Китаю, то вони дізнаються, що Україна – це не тільки Львів, Україна – це не тільки Київ, а це багато гарних місць, яких потрібно ще відвідати. Цього року на розкопках працюють 6 студентів. Є представники Франції, Мексики, Іспанії, Туреччини. Переважно ми знаходили кераміку. Вчора ми знайшли ядро гармати. Щодо музеїв, надзвичайно цікавим є музей геноциду, який є в Меджибужі, адже це українське бачення того, що було з народом. І ви ніколи цього не побачите у Франції. Археологічний музей досить маленький в Меджибужі, але він цікавий тим, що він показує локальну історію, саме яка є тут. І взагалом враження по Україну досить гарні. Мене вразила Україна. Дуже багато чого ми дізналися про історію її, про замок. Я розповім про це моїй сім'ї та друзям. Тетяна Ворожцова, Володимир Зеленчуковський, новини. 15-те ювілейне заняття з творчого письма від клубу анонімних авторів відбудеться завтра у Хмельницькому. Про це повідомила модераторка заходу Олена Леус. За її словами, ювілейне 15-те заняття присвячене темі «Як отримати зворотній зв'язок на твори». Подібні акції відбуваються в усіх регіонах України, ділиться Олена Леус. По всій Україні вже більше ніж 20 містах України проводяться отакі зустрічі, на яких письменники, ну взагалі будь-яка людина може прийти, спробувати, покреативити. Олена Леос додає, долучитися до заходу можуть усі, бажаючи віком від 16 років. Заняття безкоштовні. Мета цього заходу – взагалі допомогти людям, які, ну я не знаю, на будь-якому етапі свого творчого становлення, і вони мають просто таку можливість, аби показати, спробувати показати себе. Зі своїми, так сказати, творіннями люди іноді викладають себе в Фейсбук. Або, до речі, в самому клубі анонімних авторів є навіть спеціальна така закрита група, де можна також поділитися своїм твором. Заняття з творчого письма будуть відбуватися щочетверга до кінця року, каже Олена Леос. Більш детальну інформацію можна дізнатися на офіційній сторінці клубу анонімних авторів або в соціальних мережах. Наш випуск на цьому завершено. Зустрінемося о 20:30.